Починаємо з псевдовиборів. Донецька та Луганська терористичні організації обирають голів і депутатів незаконної Народної ради на Донбасі. Фейкове голосування продовжили до 10-ї вечора, буцімто через високу активність. Так повідомляє УНІАН. Бюлетені роздрукували на звичайному принтері. Ці папірці виглядають, зараз побачите як. Виборців заманювали низькими цінами на капусту, моркву та картоплю. Все по 1 гривні за кілограм. Овочі привозили на вантажівках. На дільницях продавали дешеву випічку, пиріжки і здобу. За маріонетковими виборами спостерігали ОБСЄ. Це спеціально створена моніторингова організація, до якої війшли міжнародні консервативні політики. А в ОБСЄ заявили, що нічого спільного з цією групою людей не мають. Раніше терористи повідомляли, що дозволять голосувати через інтернет. Ватажків терористичних організацій обирають не тільки в окупованому Донбасі, а й в Росії. Дільниці відкрито в Ростовській області, Воронезькій і Білгородській. Про це пишуть російські агенції. А проте результати псевдоголосування терористи підготували ще перед виборами. В суботу СБУ перехопила розмову колишнього міністра так званої ДНР з одним з кандидатів до псевдопарламенту. По телефону обговорили вказівку кураторів – оголосити, що активність більше 50%, а група донецьких набрала 82% голосів. І псевдовибори на Донбасі ставлять під загрозу мирний процес. Про це заявив президент Петро Порошенко. За його словами, Мінським протоколом передбачено дострокові місцеві вибори в окремих районах Донбасу. Але суто на основі законів України. Фарс під дулами танків та автоматів, який сьогодні влаштували дві терористичні організації в частині Донбасу – це жахлива подія, яка не має нічого спільного з реальним волевиявленням. Вже зараз провідні країни світу та впливові міжнародні організації засудили ці так звані вибори. Розраховую на те, що псевдовиборів не визнає і Росія, тому що вони є грубим порушенням Мінського протоколу від 5 вересня, під яким стоїть підпис і представника Російської Федерації. Все, що відбулося в неділю, тобто сьогодні, 2 листопада, на окупованому Донбасі Служба безпеки України кваліфікує як масштабний злочин проти народу. У відомстві знають про масові факти терору, залякування, шантажу і підкупу. І заявляють, організаторам цього фарсу загрожує до 10 років позбавлення волі. СБУ відкрила кримінальне провадження за статтею «Насильницька зміна чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади». Тим часом Москва планує використати псевдовибори на Донбасі для призову місцевих в російську армію. За відмову будуть карати за законами Федерації. Таку інформацію має Служба безпеки України. За словами радника СБУ Маркіяна Лубківського, на підконтрольні бойовикам території доставлено 30 тисяч повісток, які терористи вручають чоловікам призовного віку. І проти псевдовиборів виступили переселенці з Донбасу. Їхні акції відбулися в кількох містах. Люди закликали не визнавати незаконного голосування. Душу і тіло ми положив за нашу свободу. Ці люди, переселенці зі Сходу, колишні жителі Донбасу, вийшли сьогодні на мітинг проти незаконних виборів, які проводять терористи. Хтось переживає за себе, хтось за друзів і родичів, що лишилися на підконтрольній бойовикам території. Тому обличчя показувати не хочуть, але позиції своєї не приховують. Це не вибори, по моєму мненню. Це неправильно, цього не там не повинно бути. Це, ну, кого вибирати? Із бандитів бандитів вибирати? Євген 4 дні, як повернувся з Донецька, розповідає, в місті панує беззаконня, людей кинуто на призволяще, по вулиці ходять озброєні терористи. Про те, як відбувається псевдоголосування, дізнався від родичів. Те, що там відбувається, це фейк чистої води. Почнемо з того, що через родичів, які там залишились, пытался я узнать, за кого все-таки там кто-нибудь какой-то есть, и программа предвыборная. То есть ничего этого нет. Фамилии людям неизвестны, кандидаты абсолютно, как бы фамилии, может, на слуху и были, но кто они такие, что они такие? Просто бандиты и террористы. Під гаслом «Донбас – це Україна» кілька сотень протестувальників пройшли центром столиці. Схожі демонстрації відбулися і в інших містах України. Це Маріуполь. Посмотреть утра отчеты с этих выборов. Ну, наши знакомые никто не пошли, кто остался. Все игнорируют этот шабаш. Пришли сюда сказать свое. Нет выборов ДНР. А це Івано-Франківськ. Донбас – це Україна! Донбас!
Есть жители Донбасса, которые выступают за единую Украину и хотят, чтобы Донбасс остался в составе Украины. И они не идут на эти выборы и не голосуют на них. У Львові переселенці також вийшли на мітинг. Запевняли, на Сході теж є патріоти. І не всі підтримують сепаратистів. Учасники акції пройшлися проспектом Свободи до пам'ятника Шевченко, де разом виконали гімн України. Володимир Карабан, Микола Чеботарьов, Перший національний. Захід не визнає псевдовиборів на Донбасі. Голосування суперечить українському законодавству і тому є нелегітимним. Про це сказав голова комітету Європарламенту закордонних справ Елмар Брок. За його словами, ці вибори підривають мінські досягнення і спробу мирно врегулювати конфлікт на Донбасі. Підтримуючи псевдоголосування, Росія порушує мінські угоди. Так вважає і американський держсекретар Джон Керрі. Закликав Кремль приєднатися до міжнародної спільноти і засудити нелегітимне волевиявлення. В Білому домі застерегли російську владу від використання виборів як приводу для введення в Україну додаткових військ та техніки.